Об энергетической блокаде Крыма и о продлении договора о поставках электричества на полуостров говорили сегодня народные депутаты. Мнения народных избранников по этому поводу разделились. Відключення Криму – це, ще раз кажу, політичне рішення і є ціна, якщо це рішення приймається, яку ми повинні за це заплатити. Це має на собі вже негативні наслідки щодо повністю припинення поставок вугілля з Росії. І з огляду на це можливі вієрні відключення. Треба буде розрулювати ситуацію з енергобезпекою і з залежністю від Росії, що перед зимою дуже складно і проблемно. Тому що насправді треба розуміти глибше, якщо почнеться відключення в Україні самій, то очевидно, що це призведе до величезного соціального незадоволення. Влада має зрозуміти, що ця стратегія мусить бути, її треба напрацьовувати спільно з тими ж кримськими татарами. Кримські татари повинні розуміти, що, в принципі, терористичні дії на території України – це шлях привернути увагу, але це не шлях дій, який може призвести до сталого результату. Важко уявити, щоб окупований чи блокований гітлерівцями Сталінград радянські війська подавали електроенергію. Вони хотіли там Аксьонови, ці гобліни, жити у Росії. Нехай живуть у Росії. Хто не хотів, треба було боротися проти російської окупації. Ми закликали взагалі до диверсійної роботи в Криму. Я вважаю, що під ногами окупантів земля повинна горіти. Енергетична блокада, вона впливає, звісно, і на населення, але в більшій мірі вона впливає на постачання на військові об'єкти. Якщо не подається промисловий струм на військові об'єкти, то тих запасів, скажімо так, дизельних агрегатів, які використовують дизельне паливо для вироблення електроенергії, надовго не вистачить. У нас повинна бути цілеспрямована позиція в цьому напрямку. Я розумію, що європейська спільнота теж впливає на прийняття рішень, і ні для кого це не таємниця, але ми повинні підтримувати таку жорстку лінію по відношенню до Криму. Ніякою блокадою добра для людей не принесеш, і це тільки відштовхне жителів Криму від материкової України, від нашої. З окупованими територіями треба поводитися згідно міжнародних стандартів. Ізольовувати, і хай живуть самі, як знають. Адже вони їх окуповували з метою, а тепер окупувати, а тепер використовувати ресурс держави, від якої це забрано, є абсолютно цинічно і нечесно.